близько 30 студентів голодували повні терми. Ви собі можете це уявити? Не день і не два. Яка сила волі була у тих людей, молодих, дорослих людей? Яка жага до змін, до незалежності, до початку формування незалежної України для того, щоб стояти там і не боятися? Яке бажання було до порядку? Тому що в наметовому містечку у жовтні 90-му був порядок. Чи були всередині зрадники? Швидше за все були, тому що інформація про те, що щось там відбуватиметься в конкретному Маріїнському парку, була злита, і була міліція, і були різні органи, які планували цей розвиток. Але підтримка була шалена. І була підтримка Києва найважливіша. 50 тисяч киян вийшли на захист наметового містечка, коли стало ясно, що буде розгін. І це був початок. І вони перемогли. Пам'ятаєте, які були вимоги? Студенти хотіли, щоб служба в армії відбувалася тільки на території тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки. Щоб молоді українці не їздили захищати чужі кордони. І так сталося. Вони хотіли прямого ефіру, і їх нікуди спочатку не пускали, але так сталося, вони заговорили. І почалася потужна підтримка інших навчальних закладів, і сталася Україна. І обіцяний референдум, і ще додаткові зміни, про які говорили студенти. Тодішня Верховна Рада змушена була виконати все до останнього слова. І студенти встали і пішли з перемогою. І це була наша перша перемога, перша революція, про яку важливо говорити сьогодні. Важливо, щоб кожен з нас це знання поширював далі. Дуже важливо пам'ятати. А пізніше тодішня влада в 2014 вирішила, що можна кивнути назад.